Мистецтво стало справжньою зброєю на війні. І річ не тільки у картинах, муралах або відео. Безліч українських журналістів, письменників, музикантів, акторів лишили професію свого життя та вступили до лав ЗСУ. На початку березня під обстрілами в Ірпені загинув український актор Павло Лі. Сьогодні в одному з львівських кінотеатрів влаштували благодійний показ фільму «Тіні незабутих предків» саме в пам'ять про нього. Пам'ять про Пашу буде завжди. Він закарбується в нашому серці навіки, ми ніколи його не забудемо. Ми ніколи не будемо говорити, що Паша був талановитим музикантом, що Паша був талановитим актором. Тому що, як я сказав, пам'ять про нього буде жити вічно, а ж українські герої вони не вмирають. Глядачам показали фільм «Тіні незабутих предків» 2013 року. Ба більше, усі охочі матимуть змогу його переглянути безкоштовно. Адже режисер фільму Любомир Левицький надав вільний доступ до фільму всім телеканалам, сервісам та кінотеатрам на згадку про актора Пашу Лі. Чому саме «Тіні незабутих предків»? Це вже дякуючи Любомиру Левицькому, головному режисеру фільму, він підтримав ідею з благодійністю і надав абсолютно безкоштовний доступ до контенту. І ми вирішили з його допомогою, звісно, організувати такий показ в планеті кіно. Усі зібрані кошти з вечора пам'яті, а це понад 70 тисяч гривень, підуть на допомогу Збройним силам України та родині загиблого. Учасники заходу розповідають, що для них, як для людей, які знаходяться в тилу, це обов'язок підтримувати подібні заходи та вшановувати пам'ять сучасних героїв. Так як ми знаходимося в більш-менш на такій зоні безпечній, тому ми маємо і підтримувати такими шляхами, ініціативами, і скільки хто може, так, підходити, і хто як може. Хтось волонтерством, хтось прийти на захід, дати якісь кошти, просто в пам'ять героям. Тому будь-який захід відвідувати, підтримувати – це важливо наш час. Підтримав благодійну акцію також співак Меловін. Перед початком перегляду фільму під супровід міні-оркестру співак виконав нову пісню «Не зволікай». Війна ще раз довела, що українці – єдині військові, актори, співаки. Кожен бореться на своєму фронті, і вклад кожного веде нас до перемоги. Крістіна Черновалова, Катерина Дусько, Львів, телеканал «Репортер».